Господь, який світи на нас, Ісус, світить волиця любов, світить волиця добро. Дякую тобі, Господь, ти наше майбутнє, ти найкраще, Ісус, що ми тільки можемо переживати. Дякую тобі, Господь, нехай твоя стихія твоєї присутності пройде скрізь нас і наповнить нас, Господь, так як колись наповняло нас безглуздя, всяка пустота і дурість, поклоніння самому собі. Хай сьогодні, Господь, все наше єство усвідомить, що всередині в нас живе Бог, люблячий, добрий, вічний, справедливий, безконечно чистий, святий. Дякуємо тобі, і ми взиваємо, хай твоє небо, хай твоє царство прийде і живе всередині нас, живе в кожній клітині нашій, живе в кожній думці нашій, в кожному слові нашому, в кожному кроці життя. Нехай буде твоє царство, твоє світло, твоя присутність і твоя істина, Господь. Приходь до нас, приходь до нас. Ми так хочемо пізнати тебе, якого ми ще не знаємо. Господь, так дякуємо тобі, що кожний день це пізнання росте. Ми прагнемо тебе більше, Господь, того, кого ми ще не знаємо. Безконечна любов, доброта, безконечна слава і вогонь. Дякуємо тобі, Господь, в ім'я Ісуса. Я вірю за себе, вірю тобі і довіряю за нас всіх. І ми всі віримо один за одного, Господь, що ти глядеш в наше життя. Перед тим, як ти прийдеш, Господь, на цю землю, ти ще безконечно сильно прийдеш особисто в наше життя. Наведеш твій порядок, запоставиш на твої місця, бо ти, Господь, ми поклоняємося тобі і взиваємо, як ми прагнемо тебе, твого господства, твоєї любові і навіть твоїх судів, Господь, прийди своєю істиною, своїми сученнями, Господь, дай нам більше себе. Любі, я мав такий пророчий образ під час цього поклоніння. Дух Святий тут, щоб говорити і вчити. Дивіться, я бачив трон Вселенної, де восідає Господь. Я не скажу вам в деталях, але я просто бачив це як поняття, як дух, відповідне місце, достойне царя Вселенної. Хочете так, президента всіх президентів, безконечного царства, безконечної держави. І цей трон ніби порожній, то він для нього. На нього ніхто не має права сісти. Це трон управління, це трон слави, це також милість, престол милості, коли всі прибігають просто пропасти в його обіймах, в його любові, розчинитись в любові того, хто все сильний, хто все тримає. Це поєднання як великої любові, так і великої справедливості. Потім я бачу, як цей трон, він перевтілюється, знаєте в що? В твоє серце і в моє серце. І я вже бачив, моє серце, воно як сідалище для нього. І такі думки проходили, що колись на цьому троні сидів я. Я сам собі Господь, я сам керую своїм життям. Я називаю якесь добро-добро. Но в мене була зустріч з Ісусом. І Господь сказав мені, це місце, трон, він для Отця. Не сідай на нього, бо це небезпечно. Життя набагато більше, вічність безконечна. Тобі потрібний помічник. Тобі потрібне господство. Тобі потрібний Господь. Хто би зі свого серця в твоє серце передавав істину? Хто би передавав мудрість? Бо ти не знаєш. Ти занадто малий. Але ти також занадто люблений, щоб Господь тебе залишив
сидіти на троні твого серця. І Господь зараз говорить: моє дитя, злізь, злізь цього місця. Нехай цю пустоту займе любов твого татуся. Нехай він прийде і керує, розповідає тобі, як жити, що є справжні цінності, як краще витратити життя в цьому благо. Коли він приходить в твоє життя, восідає на сідалищі царя, тоді ти в найбільшій безпеці. Дьявол дурить тебе, як і Адаму і Єве, говорячи, що коли Бог прийде, буде Господом твого життя. Це небезпека, це втрата себе, це неправда, це брехня. Каже йому: Господь, я злізаю з свого серця, моє его посувається, і я просто прошу тебе, сядь на престолі, на троні мого серця і життя. Мені більше нічого немає, тільки моє серце, і я хочу, щоб ним володів ти. Господь, Господь, господствуй. Господь, Дух Святий каже, тільки тоді твоє життя буде поїстину вільним. Тільки тоді ти знайдеш себе, ти зможеш реалізуватись і бути щасливим. Бач образ, ти насправді мов інструмент музичний, мов сопілка, флейта. І ти не знаєш себе. Тебе сотворив геніальний музикант. Ти будеш радіти справжньою радістю тільки тоді, коли його дихання буде проходити скрізь тебе. Тоді ти пізнаєш, хто ти, для чого ти живеш, звідки ти прийшов і куди ти йдеш. Бог не релігія. Це тупе проведення часу на тисячі кілометрів відстані від нього насправді. Кидайся в цю стихію. Відсунь свій спорт, свою політику. Це не так важливо, якщо Бог прийшов, сів на престолі твого серця. Сам Господь говорить зараз твоє життя. Нехай на троні твого серця сидить єдиний, Амінь, хто достойний і хто може скерувати твоїм життям, вивести його до блага. Алілюя. Ісус, дякую за цей день і за цей час. Я розумію, Господи, що ми мало розуміємо навіть з того, що ми говоримо. Але ми довіряємося тобі. І ми знаємо, що ти любиш нас такими, як ми є. Але ти любиш нас настільки, що не дозволиш нам, щоб ми залишились такими, як ми є. Ти зміниш нас. І ми розслабляємося в тобі. Нами займаються. Нас кохають. Нас ведуть. Нас навчають. Про нас думають. Про наше благо. Наше щастя. Дякую.